Вітаю в студії Олександр Соломаха з програмою «Тонкий лід». Сьогодні у нас гість – це експерт-міжнародник, голова Ради зовнішньої політики «Українська призма» Геннадій Максак. Вітаю в студії, запрошую до розмови. Вітаю, Олександр. Хочу одразу зауважити нашим глядачам і радіослухачам, що Геннадій, як кажуть, з коліс, тільки повернувся із-за кордону, тож в чернігівських новинах, в регіональних новинах не дуже сьогодні він знає, треба певний час, щоб розібратися в них, тож сьогодні будемо говорити в основному про міжнародні та українські новини. Ну і почнемо з найбільш резонансної міжнародної новини, яка, ну, напевно, не стала сюрпризом, так, це вибори російського президента Путіна, так? А чи були вибори? Питання. Ну, то я таке питання задаю тобі. Я вважаю, що дійсно ми можемо відштовхуватися від того, що пройшла, скажімо так, пройшов сценарій перезапуску цієї ж самої влади для того, щоб пан Путін зміг змінити свою якусь виконавчу частину влади. Але те, що це були вибори, з точки зору навіть того, як ми розуміємо, як демократична процедура, яка може міняти окремих суб'єктів на окремих суб'єктів у демократичний спосіб, я думаю, що це далеко не так. І я думаю, що багато експертів дійсно кажуть, що це були не вибори, а лише таке самоперезначення. Наступним царем на цей період залишаюся я, скажімо так, в такому форматі. Тому я би не говорив про те, що це був дійсно такий формат, який ми можемо оцінювати, яка була явка, скільки голосів, ну, все, я думаю, це лишнє. Нам було зрозуміло саме початку, і попкорн могли купити саме початку, ще задовго до цього, бо ми розуміємо, про що йде мова. Геннадій, а хоч якась інтрига була, ну, скажімо, всі багато обговорювали, яка буде явка і скільки голосів буде за Путіна. Ну, знову ж таки, якщо ми замовили в парадигмі, що це були вибори, тоді це було б цікаво. Насправді це не цікаво, тому що навіть якщо це було 65%, або 62%, або 59,9%, ну це насправді не є не легітимацією в такому, що якщо це буде 60%, це є дуже законно обраний і з великою підтримкою, а якщо це буде 59%, то це буде щось інакше. Тому, я думаю, ми мусимо говорити про те, як далі ця особа буде, скажімо так, закріплятися себе і перетворювати країну в ще більш закорінілу таку автократію, деспотію або щось інше, то тут ми можемо говорити. Але про те, що це були вибори і явка була ось така, і це було добре, це, думаю, що не є контекст розмови, яка нам може допомогти зрозуміти причини і наслідки цього дійства. Ну, для диктаторів завжди хотілося б показати цей рівень підтримки. От цього разу вона там сягає більше 75% підтримки тих росіян, які там начебто прийшли, хтось тісно прийшов і віддали голос за наступний термін президентства Путіна. Так, Крим взагалі демонструє там явку понад 90%. Цифри там взагалі. Це скоріше підтримка Путіна, підтримка. А явка там 60 з копійками, десь так вона була. От вибори саме на території окупованого Криму, щоб вони мали продемонструвати світу? Ну, почнемо з того, що Путін приніс день виборів якраз на дату, яка співпадала з анексією, з офіційним там проголошенням того, що це було питання повернення земель російських в російські канали. І я думаю, що тут ми можемо говорити про такий формат, що йому було принципово це зробити. Чому? Тому що треба показати, що землі дійсно повернулись там, де вони були раніше. Це історична якась така вже легітимація цього процесу. І тут досить цікавий був коментар нашого експерта по виборам Кошеля з Комітету виборців України, який розказав, що це подивіться на те саме на Чечню, як це було. Там теж підтримка 90 з копійками відсотків, 92. Тобто, відомо, схоже, що сценарій був майже той самий. Тобто, те, що легітимація цих земель і те, що підтримка, скажімо так, царя є великою, що це було правильний крок, що вони війшли, я думаю, це якраз і було показано. Те, що він збирався їхати в Крим на день виборів, щоб там це провести, це теж було один сценарій, щоб показати, що дійсно ця земля наша і підтримка саме така, як потрібно, тому що, ну, це було зроблено правильно. Для міжнародної спільноти, мається на увазі Сполучені Штати Америки, Євросоюз, так само не було сюрпризом перемога Путіна. Але от як будемо спостерігати, як вони будуть, на твою думку, далі будувати свої стосунки із фактично безсмертним диктатором? Тут і два підходи. Перше, якщо ми дивимося лише на Європу і Штати, як таку конгломерацію, навіть не скажу, що це союз союзників, а такі, знаєте, кілька в одному колі. І на Росію. Справа в тому, що можемо те з їх точки зору і дивитися з Росії. Бо те, що зараз Путін, скажімо, знову ж тебе перезатвердив на керівника, не міняючи на когось ще і передбачати для тебе ще для себе як мінімум ще 6 років активної діяльності, я думаю, що в нього буде
іти тренд, який вже відслідковується, на посилення конфронтації з цим світом. Тобто наразі питання про те, щоб відновити відносини, якимось чином піти на потепління і все інше, воно не буде стояти на порядку денному Путіна, тому що насправді він уже досяг того рівня, коли він розуміє, що я вже можу, хочу вповні реалізувати свій сценарій. Повернення до а-ля Радянського Союзу там кінця 80-70-х років, коли це була якась потуга, яка давала змогу, скажімо так, лякати весь світ. Я думаю, що це буде і зараз відбуватися, тому це одна позиція. І з неї треба виходити, як буде реагувати інший світ, європейці. Я вважав би, що це буде, знову ж таки, реакція на посилення конфронтації. Це буде, скажімо так, послаблення і дипломатичних відносин, і економічних зв'язків. І не дай Боже, щоб довелося нам бачити глобальну війну. Бо все можливо, вважаючи на те, що наскільки непередбачуваним в своїх проекціях майбутнього є пан Путін. Реакція України на вибори в Росії є прогнозованою. Ми заявили, що ми проти виборів російського президента на Криму, очевидно. Офіційно Київ не сприяв в організації виборів президента в амбасадах, в консульствах російських. Не просто не сприяв, а навіть заборонив це проводити. І закликав світ не визнавати вибори в Росії. Що ще могла б Україна зробити, щоб привернути увагу світу до незаконних виборів на території Криму? Треба зважати на наші можливості і потенціал взагалі привертати увагу. Я думаю, що максимум, що ми можемо, ми вже робимо в цих форматах, що є політичних, міжнародних і так далі. Не думаю, що вибори взагалі будуть не визнані, але те, що Крим дійсно, вибори в Криму не визнаватимуться, і Могеріні, коли була в тиждень тому в Україні про це говорила і інші лідери, і є лист 6-7 міністрів закордонних справ, інших країн, європейських країн, які вказують про Крим і про те, що не будуть визнавати. Питання ж не в тому, щоб не визнавати, його не будуть визнавати. Це така політика, яка буде триматися, але питання в тому, що будемо робити для того, щоб повернути. Це вже інше питання. Ми тримаємо політику невизнання. Добре. Тобто мінімально на певні десяток років ми можемо вважати вже те, що у нас буде такою консервативною. Але які наступні кроки? Чи буде Женева плюс? Чи будемо розуміти, що зараз ми мусимо йти крок за кроком не лише по мінським домовленостям, що вони виконувалися, але й по кримському треку? Чи буде це, чи не буде? Я думаю, що тут важче, і тут Україні важче якраз залучити і додаткові голоси, і додаткове розуміння. Політика незнання вона залишиться, але далі я бачу, що ми не будемо швидко рухатися в цьому напрямку. Ситуація схожа із Північним Кіпром, так? Який от світ так само не визнає окупацію цієї території Туреччиною, але це триває вже десятиліття і далі не просувається. Один з способів просто там забрати якусь гарячу складову цього всього, але потім, і я вже, напевно, казав, коли ми з тобою спілкувалися раніше, що деякі проекції вони будують там років на 70. Добре, 20-30 років ви ще там щось поговорите, буде кричати, але потім вже ж треба, щоб було налагоджені відносини. І деякі активні борці, які жили, які воювали, або вийдуть, або помруть, або ще щось з ними трапиться, то вже потім буде простіше будувати нову лінію, де Крим вже буде російським. Вони так це вважають. Я думаю, що якщо ми наразі не спробуємо якимось чином цю справу закрути по-іншому, але наразі мало ресурсів, то ситуація не дуже для нас позитивно виглядає наразі. Дванадцятого березня прем'єр-міністр Великобританії Тереза Мей оголосила, що з високою ймовірністю Росія винна у спробі вбити колишнього свого офіцера ГРУ Сергія Скрипаля та його доньку. Скандал продовжує якісь обороти. Великобританію підтримують і Сполучені Штати, і Німеччина, і Франція, і інші держави, і НАТО, яке сказало, що це фактично є актом агресії проти Великобританії, але цікаво, що акт агресії вимагає якісь конкретні дії у відповідь членів країн НАТО. От як ти оцінюєш цю ситуацію? Ми стоїмо одною ногою над початком якоїсь відкритої фази протистояння Росії і Європи, Європи і Росії у вигляді НАТО, Росія. Напевно, продовження нашого першого питання, так воно і відбувається, тому що наразі ми бачимо, що все цинічніше іде політика Росії відносно західних колишніх партнерів, які наразі мають проти неї певні санкції і певний рух як реакцію на її агресивну політику і в Україні, і в інших частинах світу. Але з іншого боку, ми бачимо, що
Європа, ну і, власне, скажімо так, союзники по НАТО, вони не готові іти на відкриту конфронтацію або на відкрите протистояння з країною, яка декларує, власне, те, що політика ядерного стримування може мати місце. Тому, я думаю, тут є певні межі, на які навіть НАТО в такому стані готово піти, хоча б це дійсно зрозуміло, якщо правда, що це був, скажімо, акт з російської сторони, в чому я теж можу мати певні, скажімо так, не сумніви, а нема підтверджень точних, але можемо про те, що дійсно це могло бути, тому що дійсно регент той схожий на те, що розбирався в Радянському Союзі. Тоді це вже питання, яке належить до компетенції окремих міжнародних організацій. Але як воно далі піде? І як Росію виключити з процесу блокування всіх цих подій, дуже важко. Тому зараз лише певні кроки, які робить Великобританія з союзниками, які, скажімо так, це розвідка боєм. Як може бути далі, якщо йти на новому фронті, який раніше не був настільки актуалізований? Висилка 23 дипломатів російських з Великобританії – це максимально можлива реакція на сьогоднішній день Великобританії стосовно цієї хімічної атаки, як вони кажуть. Чи це просто такий от загальноприйнятий дипломатичний крок, який, ну, на цьому можна буде поставити крапку і далі зробити вигляд, що нічого не відбувається? Адже ж Росія в відповідь так само висилає британських дипломатів. Обміняються просто висилкою і все. До речі, пан Клімкін запросив цих дипломатів в Україну, щоб вони в Україні працювали і допомагали к розвитку українсько-британських відносин. Це так, що починаючи. Але насправді ми розуміємо, що дипломатичний трек – це додатковий до інших, до економічних, до фінансових, до інформаційних напрямків, які теж могли бути задіяні. Не треба забувати, що це лише не є точковим проявом, скажімо так, агресії лише сьогодні. Якщо ми говоримо про те, що це Лондон, що це Велика Британія, то треба трішки відійти, можливо, років на 20, коли Лондон почав закривати очі на, скажімо так, проблемні фінанси, які заходили в країну, які там відмивалися, які там осідали, на ту нерухомість, які купляли люди, які не відкривали свою identity, свою ідентичність, да? Тоді ми розуміємо, що це якраз і були перші початки, коли уже Росія розуміла, що певний ареал свій російський створений. Вже це був не Лондон, а Лондонград, як вони називали. Тому що там дійсно чути більше російську мову, і фінанси всі якраз ці, які акумульовані якраз нечистим шляхом. Тоді, я думаю, тут треба розуміти, що і ресурси впливу могли бути більшими. Да? Політично, дипломатично так. Але якщо прожати хвости тим нечесним людям з російськими паспортами, або колишніми російськими, зараз британськими паспортами, які завели кошти, які купили там нерухомість, то це був би значно сильніший удар. Я думаю, що це ще можливо. Зараз ми розуміємо, що ще слідство не завершено. Зараз прибувають, наскільки я знаю, там спеціалісти із Організації заборони хімічної зброї до Великобританії. І буде саме розслідування, щоб це було точно зафіксовано, і це були вже міжнародні стандарти, щоб це показати Росії. І я думаю, це теж можливо. Саме фінансові хвости треба їм трішки поприщіпляти, там, прищемити, щоб воно було розуміло, що так далі не можна. І це може бути таким кроком, який болісно вдарить. Бо наразі те, що говорять, власне, і аналітики, Росія трішки пристосовується до санкцій, які були сформовані щодо окремих політичних осіб, які були причетні до агресії, до окупації Криму і до подій на Донбасі, і до тих, скажімо так, юридичних осіб, які пов'язані з Кремлем, але цього замало. Тобто Росія адаптовується до цих санкцій, треба щось додаткове і інше. От якраз ударити по тим приватним напрямкам, хоча там будуть, знову ж таки, і намагання через суди відвоювати свою там нерухомість і активи, але це показало, що дійсно питання досить серйозне і для Британії, і для союзників. Вже ситуація буде ще більше накалятись. Будемо за цим спостерігати і будемо потім обговорювати в цій студії. Коротка пауза і повертаємося до студії. Нагадую, сьогодні в нас гість, експерт міжнародних, голова Ради зовнішньої політики «Українська призма» Геннадій Максак.
Геннадію, повертаємося до України, і минулий тиждень був пов'язаний з іншим політичним скандалом. Генпрокурор Юрій Луценко звинуватив народного депутата України позафракційної Надію Савченко. Вона ще є і делегат парламентської асамблеї Ради Європи, тобто це і дипломат, у можливій державній зраді, підготовці теракту в стінах Верховної Ради. Хочу одразу застережити, що ми будемо уникати в нашій розмові будь-яких оціночних суджень. Так це чи не так, це має показати слідство і назвати дійсно винних, якщо вони були в цій ситуації. Але я хотів би до тебе питання, як до експерта-міжнародника. Якщо виникають подібні скандали, пов'язані із, дефігурують, скажімо, депутатів ти українців, і дипломати такого рівня, тим більше люди, які знає весь світ, за свободу яких виступали і приймалися відповідні міжнародні резолюції, от фігурує у подібному скандалу. Які репутаційні ризики для України на міжнародній арені, якщо щось подібне могло підтвердитися? Ну, якраз просто питання, якщо воно підтвердиться. Це дійсно може бути певним репутаційним ударом, але не вважав би, що це буде аж настільки великим ударом. Оскільки ми розуміємо, що навіть люди, які отримують мандати, вони не завжди є доброчесними. Можливо, вони це ж приховують. І для того, щоб зрозуміти, видається певний час. Що тут необхідно, це дійсно, щоб це була правильно задокументована, якщо це там певна діяльність була проведена оперативно. І далі правильно, процедурно всі рішення прийняти по судовому розгляду цього питання. Якщо це дійсно буде зроблено правильно, я думаю, що наші колеги закордонні партнери зрозуміють, що дійсно так був факт, і дійсно спецслужби працюють і щось виявляють. Якщо цього не буде, якщо це буде додатковою, там, не знаю, там, те, що вже маємо певний досвід, коли когось неправильно зафіксували, як можливість потім обійти законодавство, або там ще щось інше не було зроблено, тоді це буде викликати питання в тому, що чи дійсно Україна підійшла правильно до питання висунення звинувачення і засудження певної особи через ті інституції, які ми маємо. Я б таким бачив. Чи є це, скажімо, в такому форматі? Дійсно, ми могли помилитися на самому початку, коли не розгледіли, якщо це було б, да, якби це був факт, що така особа могла діяти в інтересах ще іншої сторони. Але наразі я би дійсно підтвердив твою тезу, все ж таки застарігся говорити про це більш ствердно в такому форматі. Тобто ризики я не бачив би великих, просто щоб це дійсно було чітко доведено і доказано. Бо якщо це буде не доведено, якщо це не буде правильно оформлено, то я думаю, що більше буде питань і до генпрокурора, і до тих людей, які займалися саме цим питанням. В історії вже сучасної України були неодноразові виступи генерального прокурора, інших силовиків з приводу того, що досить відомі люди, депутати, політики займаються антидержавною політикою, є корупціонерами, виписувалися ордера на їхні арешт, вони там давалась Верховна Рада погодження на їхні затримання, багато хто стікав, але потім ці справи, не всі, але частина їх якось вони заговорювалися, і потім ми бачимо, що вже їх не шукають у Європі. Більше того, вони можуть спокійно їздити і де завгодно користуватися своїми тими активами і пасивами, якими вони володіють, і на яких Україна мала претендувати. Що так трапляється, як ти думаєш? Ну, якраз це і є питання, які більше турбують наших західних партнерів. Чому так трапляється, чому дійсно корупція не є тим, скажімо так, те, що має бути на щиті, з чим ми маємо боротися в першу чергу. Дуже важко про це говорити ствердно, тому що тут нас немає повної інформації, але мені видається, що все ж таки це питання до наших еліт. Наскільки вони готові бути, скажімо так, останнім частиною цього ланцюга, за яким іде уже правильний демократичний підхід до формування інституції. Бо, як мені видається, все ж таки в більшості випадків наші карманичі обтяжені певними бізнесовими проектами з колишніми або теперішніми ще олігархами. І тому в деяких питаннях вони не можуть до кінця йти відкриту і, скажімо так, шкодити не тільки тим олігархам, а й собі через ті ж самі проекти. Тому ми не завжди бачимо, що до кінця давані справи. Це одна справа. Інша справа, коли є нормально діючі інституції в повному форматі, ми можемо розуміти, що це є баланс сил інтересів.
Україні. Коли ж ми бачимо, що є намагання формувати одні інституцію, вплив на іншу, щоб вона була контрольована, це інша ситуація. І, на жаль, мені здається, що навіть ті кримінальні справи, які заводились, для чого це? Для контрольованості процесу прийняття рішень, які цікаві ті гілці влади, яка цей контроль для себе здійснила. Тому я бачив би два питання. Да. Перше, це дійсно те, що є пов'язаність все-таки якась фінансова. Цього ми не можемо включати, бо при владі більшість людей, які знаходяться на ваших щаблях, це люди, які вийшли з бізнесу, бо мають свій бізнес неофіційний, який пов'язаний між собою з іншими представниками. До речі, досить цікаво, хоча я не впевнений в правдивості слів, але нещодавно були інтерв'ю з Онищенком, який перебуває зараз там в Іспанії, да, там про нього щодо нього суд відбувається. Ну і якщо в його словах є хоч доля правди, що то як фінансові потоки перерозподілялись, тому це теж буде відповідь на чому у нас так погано саме із посадкою людей, які звинувачуються в корупції напряму, беззаперечними доказами. Але потім чомусь виходить так, що вони не сидять за ґратами. Дуже песимістичний у нас ефір з тобою виходить. Якісь оптимістичні слова на прощання міг би сказати? Міг. Якраз наші партнери можуть допомогти нам в тому, щоб впливати, поступово впливати на наші еліти. Скажімо так, коли є і морковка, коли є там, скажімо, і ціпок, яким ти можеш там огріти, якщо це щось робиться неправильно. Насправді процес іде. Все ж таки бачимо, що є рішення щодо антикорупційного суду, що розблокувалася певним чином діяльність НАБУ, що все ж таки продовжується робота і інших структур антикорупційних. Це є вже певний приклад того, що вплив може діяти. Не так швидко, знову ж таки, врешті те, що це у нас зараз перехідна еліта, яка має, скажімо так, ознаки старого підходу і щось хоче будувати нове. Але їм це важко, це ми розуміємо. Да? Якщо, наприклад, ми з тобою зараз підемо в спортзал, то ми за день з тобою м'язи не качаємо такі, як містер Олімпія. Але, в принципі, крок для того, щоб це зробити, він може бути. Що ж, маленькими кроками, але рухаємося вперед. Не так швидко, але рухаємося. Нагадую, у нас був сьогодні гість, це експерт-міжнародник, голова Ради зовнішньої політики «Українська призма» Геннадій Максак. Я йому вдячний за сьогоднішню розмову. Дякую тобі, всього найкращого і до нових зустрічей.